Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як діяти рідним загиблих, зниклих безвісти та тих, хто опинився у полоні. В гостях нашої студії Євгенія Іванова, дружина загиблого захисника. Та Олена Тертишна, провідний юрист Дніпровського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Доброго дня. Доброго дня. Євгенія, на жаль, війна забрала у вас чоловіка, він захищав, стояв до останнього у своєму рідному місті Маріуполь. Як ви дізнались, що він загинув? Коли саме це сталося і що ви, які дії ваші були подальші? Ну, я про це дізналася 25-26 березня 2022 року. Ну, мені про це сповістило командування частини. На той момент я знаходилась в іншій частині в місті Запоріжжі, і там вже те командування підказало, можу так сказати, що мені робити далі. Бо наша частина з міста Маріуполя була, Маріуполь був окупований, можна так сказати, в облозі, і зв'язатися з кимось було дуже важко. Які були ваші перші дії? Адже тіло, як я розумію, не знайшли, так? Ні, тіло не знайдене досі. Потім я, коли вже виїхала з Запоріжжя до Дніпра, почала самотужки, сама все з'ясовувати у когось. Спочатку те командування тієї частини, де я знаходилась, підказала, куди потрібно звернутися, що потрібно спочатку зробити, а вже далі я сама. Більш мені ніхто не допомагав. Ніхто. Не було ніякого роз'яснення, що мені потрібно робити. Спочатку це, потім те. Нічого. Все з'ясовувала сама. Самотужки. Це дуже важко. Я змогла лише... І чоловік у мене загинув в березні місяці, а за рішенням суду я отримала в червні місяці свідоцтво про смерть. Це дуже, дуже тяжко, бо тоді не було ще, можливо, зараз це полегшили суди, судова практика зараз більше активна. Тоді цього не було. Не було прецедентів, як це робити і все тому подібне. Можливо, зараз трошки згодом це поліпшення якесь є. А на той момент трошки цього не готуємо були в правовому полі, саме в судовій так, практиці. Так, звичайно. Так. Пані Олено, підкажіть, будь ласка, куди, до кого, як саме треба звертатись родинам військових, які у полоні, які зникли або загибли? Ну, перш за все, хотілося б від себе особисто та від центрів надання безоплатної правової допомоги висловити щирі співчуття членам сім'ї загиблих військових та хотілося б висловити подяку тим мужнім героям, військовослужбовцям, які боронять нашу країну, захищаючи нас, захищаючи наш сон, і котрі кров'ю і своїми силами все ж таки боронять нас та і захищають. І віддають найцінніше життя. Так. Стосовно того, куди звертатися, порядок тощо. Правовий статус осіб зниклих безвісти за особливих обставин він регулюється законом України про правовий статус осіб зниклих безвісти за особливих обставин. Стосовно алгоритму та процедури пошуку. Ну, якщо, наприклад, з родиною довго там не входить на зв'язок військовослужбовець або з рідними, або знайомими, ну, потрібно, по-перше, звернутися до військкомату або до тієї частини військової, за якою був закріплений за останній час військовослужбовець. З відповідним зверненням, з відповідною заявою дізнатися, можливо, там вже підскажуть, що трапилося або що не трапилось, тобто підскажуть порядок дій тощо. Взагалі військкомати вони повинні подати письмовий запит до військової частини для уточнення даних. Все ж таки, якщо військовослужбовець рахується за певною частиною, то і відповідні дані повинні бути. Також необхідно звертатися до Національної поліції України з відповідною заявою про зникнення осіб військовослужбовців, які зникли безвісти
особисто, да, звертатися до територіальних підрозділів, або можна ще зателефонувати на номер 102 та повідомити, але все ж таки краще звертатися особисто з відповідними документами, з заявою, де на місці ви напишете заяву, що особа зникла, там, можливо, якісь уточнюючі дані, події, факти, які ви знаєте, за яких обставин вона зникла, чи коли останній раз ви її бачили, тощо. Також Національна поліція України, вона після отримання такої заяви, вона повинна інформувати уповноваженого, вибачаюсь, осіб справ зниклих безвісти. Так, ну, і тобто в такому випадку за таким алгоритмом потрібно діяти. Якщо у вас виникло питання, довго вже там не виходить на зв'язок ваш рідний, то чи батько, чи син, чи просто знайомий, який є військовослужбовцем, та дізнаватися, не мовчати, щось робити. Євгенія, чи проходили ви ці процедури, інстанції? Я проходила вже це після того, як я отримала свідоцтво про смерть. Я його вже подавала в поліцію, як безвісти зниклого. І потім ми вже здавали ДНК дитини для уточнення, якщо буде співпадіння, або якісь знайдуть тіло, або щось. Ну, досі нічого немає. Недолік такий, коли ви звертаєтесь до поліції, вам повинні надати, я кажу це для родин, щоб вони мали на увазі, що їм повинні надати ЄРДР, тобто такий код, де він буде занесений до єдиної бази реєстру. Да, так, так. А після того вас викличуть на здачу ДНК, де ви здасте, а потім вже, так як у нас Росія агресор, це направляються матеріали до обласної прокуратури. Вже прокуратура проводить далі, подалі кримінальну справу веде. Але вам повинні повідомити, хто слідчий і прокурор який. Мені, на жаль, прокуратура Донецької області, я робила два запити, щоб мені повідомили, хто слідчий, хто прокурор, надали їх контактні номери телефонів. Мені відповіли, чекайте. Я вже чекаю, мабуть, з того року. Досі мені не надали належної відповіді. Я досі не знаю, хто слідчий, хто прокурор, хто веде, бо є інші обставини події, при якій загинув мій чоловік. Я намагалась їх повідомити, але куди я їх повідомлю? Таке може також бути. Щоб так, родичі... це як попередження для рідних, так? Щоб так, вони мали так на увазі, що... Але самим потрібно це контролювати. Бо якщо ви це не будете контролювати, а підете до поліції, подасте, отримаєте РДР і будете чекати, а хтось мені подзвонить. Стосовно, якщо знайдеться тіло, мені вже буде повідомляти слідчий не там, де я здавала ДНК, а слідчий там, який буде вести це діло. Тобто, ну, я так зрозуміла, коли мені пояснювали. Але не знаю, як це воно буде, я не знаю. Подивимось. Будемо сподіватись, чекаємо, що все налагодиться. Пані Олено, які документи потрібно збирати, готувати, щоб йти по цих всіх інстанціях, щоб до набуття якогось статусу? Ну, стосовно документів та відомостей, які необхідні, по-перше, це документи, що посвідчують особу, тобто паспорт, ідентифікаційний код, в тому числі особа, яка звертається. Також потрібно, якщо є за наявністю, перелік не вичерпний, так, за наявності повинно бути, наприклад, свідоцтво про народження, якщо це ваша дитина, тобто, щоб ви могли, скажімо так, показати, що дійсно ви є мати там, чи батько військовослужбовця. Так?
Також, якщо є копія військового квитка, також стосовно відомості, якщо ви знаєте, там, де він останній раз знаходився, де там дата зникнення, або ви знаєте номери, наприклад, командира частини, або якого, ну, його товаришів з цієї частини, з якого, в якій він служив. Да, служив. Також, якщо відомо, ну, ви знаєте там посаду, яку обіймав ваш військовослужбовець, ну, взагалі бажано, звичайно, щоб була копія там хоча б його паспорта, там військового квитка чи, ну, тощо. Тобто перелік є невичерпний, там фотографії також можуть бути. Ну, добре, у мене питання таке. А якщо так сталося, ну, як у мене це було, чоловік був на Азовсталі. У деяких осіб були при собі документи, посвідчуючи особу. Тобто у мене могло залишитись, коли я виїздила, я не могла взяти з собою його документи. Як тоді бути людям? Ну, якщо... Куди звертатися і підтверджувати, добре, якщо це у вас є свідоцтво про шлюб, то добре. А якщо навіть цього може не бути у людини, як тоді робити? Ну, якщо це свідоцтво про шлюб, ви можете звернутися до відповідних органів, отримати дублікат. Тобто всі документи, які ви можете отримати дублікати, ну, потрібно отримувати дублікати, щоб хоча б щоб у вас було в наявності, да, документи на руках. А якщо от, ну, немає нічого, ну, немає, згоріло. Зараз війна ж іде. Ну, згоріло, все буває. Що тоді робити людині? Ну, в таких випадках. Ну, я скажу чесно, зараз я не готова, да, відповісти так прямо на це питання. Якщо хочете, можете в приватному порядку потім підійти до наших центрів, да, і ми вже з вами побудуємо алгоритм. Але ж знаємо, що витягують якось із єдиної бази реєстрів, витягують ці зразки документів, вони ж десь є, вони мають з бути. Дії. І, так, з якщо дії. Є телефон, угу. А якщо телефона немає, ага. Що тоді робити? І тоді загвоздка стоїть, так? Ну, звичайно. Угу. Я так вважаю, що можливо тільки, мабуть, що в судібному порядку, судовому. Через суд. Встановлювати як родинні відносини. Так. Ну, а як по-іншому? Ну, якщо чесно, на нашій практиці, ну, до нас звертаються з подібними питаннями, але саме такого резонансного у нас ще не було. Тобто ми все одно, перш ніж звернутися до суду, ми повинні там якось врегулювати досудову цю процедуру, да, там, скоординувати, направити особу до певного органу, там, звичайно, ну, ж, там, да, отримати чи дублікат тощо, тому що суд це вже, скажімо так, крайня. Ну, буває остання... різні ситуації, я ж кажу, буває різні ситуації. Людей. Євгенія, у вас саме виникла проблема в тому, що ви не могли певних документів так знайти і надати для подальшого зрушення цієї справи? Ні, у мене були копії, угу. Я могла підтвердити, що це дійсно мій, угу, чоловік, що це дійсно він, угу, але не було тоді ще судової практики, угу, що тільки було, як отримати свідоцтво про смерть, можливо було тільки отримати в РАКСі, угу, або за рішенням суду. А у мене не було ж тіла. Тіло, якщо є тіло, то РАКСи надають свідоцтво про смерть. А якщо немає тіла, то тільки в судовому порядку. Факт встановлення смерті. До речі, про це. Якщо тіло загиблого не повернули, не вдалося знайти, пані Олено, куди звертатись? Ну, якщо тіло не повернули, то якщо особа зникла безвісти за особливих обставин, вона, наприклад, оголошена померлою, але її тіло, останки не було знайдено, вони будуть, ну, розшук буде проводитись до тих пір, поки не будуть все ж таки вони знайдені, або не буде, наприклад, відомо її місце там поховання, переховання, місце перебування тощо. Якщо ж під час розшуку все ж таки буде встановлен факт такої особи, то взагалі уповноважений з питань осіб зниклих безвісти, він повинен направити родичам інформацію стосовно, ну, що даний факт встановили, і, ну, в такому порядку процедура. Якщо, наприклад, особа розшукується і було встановлено факт, що особа знаходиться в полоні, таке, ну, таке також буває, да? Тобто особа зникає, немає з ним зв'язку, але через, там, через соцмережі зараз навіть багато, там, в Фейсбуці виставляють, потім
якесь повідомлення, що особа все ж таки знаходиться в полоні, то існує Національне інформаційне бюро, куди можна звернутися, в тому числі за номером 1648, тобто зателефонувати, дізнатися, чи не перебуває така особа, наприклад, в полоні, чи не міститься вона в реєстрах, чи є якісь взагалі відомості про таку особу тощо. Євгенія, чи звертались ви, доходили до тої межі, коли ви до уповноваженого з питань зниклих безвісти? Так, звичайно. Що вам відповідали? Ну, що він числиться як загиблий. Угу. І все. І очікуйте. До якого періоду збору цих документів, який статус зараз маєте по цій справі? Є якийсь певний документ на руках, що? Документів ніяких не дають. Угу. Тільки очікуйте. Буде тіло, буде співпадіння ДНК, вас повідомлять. Тобто все. У вас на руках лише свідоцтво про смерть, так? Так, свідоцтво про смерть, ну я вже багато що зробила. І статус сім'ї загиблого, і оформила пенсію для дітей по втраті годувальника. Ну, ми все зробили. Але є такі питання, що я вважаю, що родини загиблих повинні дізнаватися, щоб їх інформували, ну, я вважаю, більш там, де проходить, якщо це кадровий воєнний, то повинна їх інформувати частина, Національна гвардія, Збройні сили, їх повинна інформувати частина. Багато частин не інформують родичів, на що вони мають претендувати, так скажемо. Не тільки на цю грошову допомогу одноразову, і не тільки на пенсію по втраті годувальника. Там є ще такі питання, які, я вважаю, що повинна роз'яснювати частина. Але чомусь, на жаль, чомусь, частини не... Мало інформації, так, інформації, на яку дуже потребували зараз. Пані Олено, на яку допомогу від держави, можливо, компенсації, пільги, можуть розраховувати родини, які втратили захисника, бо він в полоні чи зник? Ну, стосовно грошових виплат, дане питання регулюється постановою Кабінету міністрів від 30 листопада 2023 року номер 884, в якій зазначається, що за військовослужбовцями, які зникли безвісти за особливих обставин або які знаходяться в полоні, за ними зберігаються виплати в розмірі посадового окладу за останнім місцем їх служби, також окладу за військовим званням, там надбав рангами тощо. Виплата такого грошового забезпечення, вона здійснюється з дня захоплення військовослужбовця у полон, або так, або якщо він зник безвісти з дня такої інформації, ця виплата здійснюється членом сімей таких військовослужбовців за заявою таких осіб. Заява пишеться на ім'я командира начальника керівника військової частини, за якою був закріплений військовослужбовець. До заяви додаються ксерокопії всіх необхідних документів, наприклад, це ксерокопія там вашого паспорта, вашого ідентифікаційного коду, ксерокопія документів, наприклад, вашого військовослужбовця. Також надається довідка про реєстрацію проживання чи перебування членів сім'ї, копія свідоцтва про шлюб, якщо в разі не явності, копії свідоцтва про народження дітей. Ну, тобто цей перелік є невичерпний і вже більш детально можуть підсказати в військових частинах, які необхідно подати там документи, щоб написати таку заяву. Такі заяви вони повинні розглядатися командиром, начальником протягом 15 днів з моменту, коли ви її написали, коли ви надали необхідних документів, про що відповідальна особа повинна винести рішення. Тобто виплачувати чи не виплачувати. Якщо, наприклад, це відмова, то вона повинна бути обґрунтованою. І якщо особа, яка зверталася за такою грошовою допомогою, отримує таку відмову і вона з нею не згодна, то в судовому порядку її можна буде оскаржити. Також така виплата грошового забезпечення, вона здійснюється щомісяця. Якщо особа
знаходиться в полоні, то до дня, поки її звільнити з такого полону, включно військовослужбовці, які безвісно відсутні, до набрання законної сили рішення суду про визнання їх безвісно відсутнім або оголошення їх померлим. Це стосовно грошової допомоги, грошових виплат, що стосується заробітних плат, окладів тощо. Особи... Так, вибачте, я можу вам задати таке питання. Якщо особа, у неї статус був безвісти зниклий, потім цієї особи частина змінює статус, допустимо, що вона в полоні, нарахування з якого моменту її починається? З того моменту, коли вони, був у неї перший статус? Чи з нарахуванням, коли її все ж таки визнали, що вона полонена з того дня? Чесно, ми ще не стикалися з такими питаннями. Або повинно, людина повинна доказати, що вона дійсно в полоні, звернутися до суду в судовому порядку, чи як? Стосовно судової практики, зараз я не готова відповісти, я ж кажу вам на ці всі питання. Євгенія, ви отримали якісь вже виплати по цьому факту, підтримку якусь від держави? Одноразову грошову допомогу, по втраті годувальника, пенсію дітям. Поки це все? Так. Mm-hmm. Не тільки. Я ж кажу, там є маленькі нюанси, котрі стосуються... Там, де був військовий, я скажу так, тобто це НГУ, Збройні Сили, але це повинні робити частини, пояснювати, на що вони претендують. На індексацію, на, там, допустим, на відпустку, мабуть, що хтось не був у відпустці, там вони повинні сплатити. На жаль, не вистачає так нам інформації повної і юридичної підтримки, фахової, яку для родин, які втратили годувальника, які втратили захисника, які втратили батька. І ми звертаємось до тих, хто має надавати таку інформацію. Будь ласка, інформуйте та підтримуйте, бо складно не лише морально, складно і фізично, і на практиці це досить важко так робити, на жаль. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як діяти рідним загиблих, зниклих безвісти та тих, хто опинився у полоні. Гостями нашої студії були Євгенія Іванова, дружина загиблого захисника, Олена Тертишна, провідний юрист Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».